зараз всі команди на Гідропарк-арені, щоб визначити сильнішого в матчі у третій. До слова, сьогодні ми не побачимо на футбольному полі Олександра Новокрещеного. Це граючий президент Кануна. Його немає у заявці. Він, за попередньою інформацією, перебуває на відпочинку. Цей колектив, попри таку низьку позицію у турнірній таблиці, також може попсувати нерви будь-кому. І ця команда довела, що вона є дуже міцним горішком у матчах, зокрема, із Комфортлайф. Кло зараз Яблунько виступає за Трансбуткудрівку і, до слова, сьогодні він дебютує за цей колектив. Ще на варіанті він віддає назад на свого воротаря. Кібиш. Кібиш, передача на Голенкова проходить. Голенко прострілює. Кібиш б'є на Гідропарк-арені. 7 хвилин ще грати команда у другому таймі, так ще 7 хвилин до фінального свистка. Трансбуткудрівка поки що є ближчий до перемоги, ніж Канон Доніші. Голенко прострілює і забиває ще один гол Трансбуткудрівки. Ярослав Аксьонов класно зараз зіграв, граючий президент Трансбуткудрівки. Голенко побачив у володіннях опонента вільного, ніким не прикритого Ярослава Аксьонова. І Аксьонов забив 3 гол для своєї команди в цьому матчі. І я думаю, що це переможний результат. Денюшкін. На Голенкова. Воронков виграє дуель у граючого президента. Супер, класний гол! Кібиш забиває. Кібиш забиває. І знову в епіцентрі подій був Голенков. Ну, граючого президента у нас буде сьогодні просто зоряний час. І в другому голі він взяв безпосередню участь. І ось для третього голу він доклав своїх зусиль. 3-0. Трансбуткудрівка. Мельник. Воронков. Ризикував Воронков, але це в стилі Віталія Воронкова. Обікрав зараз опонента Андріїшин. Андріїшин віддає нам на Романовську. Романовський взявся в бій. Зараз мусив помилитися Воронкова. Романовський перший на підбиранні. Віддає на Смоловика. Смоловик викручує. Андріїшин. Андріїшин під удар. Є над ворогом. Нагадаємо, що для Яблунька цей матч є прем'єрним у складі Трансбуда Кудрівки. До цього він виступав за команду Кло. Може зараз забивати Кандов. Назад на Жука. Жук. Погрібний проти... Андрійшин проти нього. Жук віддає і проходиться передача. Смолик навіть не взявся. Кудрівка економує 3-0. Все, лунає в нас фінальний свисток. Трансбуткудрівка Канон 3-0.